Всім привіт! Це Оксана. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам про наш семиденний детокс з Максом в горах. Минулого тижня ми повернулися з гір, де 7 днів ми прожили без цукру, кави, чаю, шоколаду, смаженого, ніби все. Ми вживали просту, звичайну, легку їжу, працювали, вчились, гуляли, надихались, набрались натхнення і такі от собі перезавантаження влаштували весняне. Тож зараз я вам розкажу, як ми вижили, як все було, які результати ми отримали і які висновки з цього всього я зробила. Коли я говорю про просту їжу, мабуть, варто уточнити, що саме ми вживали для того, щоб для кожного поняття простої і корисної їжі дуже обширне. Тому ми вживали щодня каші, постійно різні, ми їх міксували. Із овочів ми вживали капусту, моркву, зелень, авокадо. Також були якісь рисові хлібці і періодично в нас були яйця. Це все, що в нас було на цілий тиждень. Варто також зазначити, що ми перед нашою поїздкою ми сіли і написали собі, повністю розписали весь наш раціон на всі 7 днів. Також в нас кожного тижня ми проводимо розвантажувальний день по п'ятницях. Тобто ми 36 годин не вживаємо ніякої твердої їжі. Ага, також забула сказати, що в нас був ще протеїновий порошок, який ми теж, коли відчуваємо, що ми не доїдаємо десь білку, ми його теж додаємо до каш, в смузі, в те, що ми вживаємо. Протеїновий порошок теж був з нами. Тож на 7 днів ми спланували, описали повністю меню, що ми будемо їсти на сніданок, що ми будемо їсти на обід, що ми будемо їсти на вечерю. Взяли з собою лише те, що нам потрібно на цей тиждень, без зайвих продуктів, без зайвої спокуси, для того, щоб максимально якісно провести цей детокс, який ми собі вирішили влаштувати. Також приємним бонусом було те, що, не знаю, приємним-неприємним, але нам допомагало це те, що найближчі, ми були в горах, це був будиночок високо в горах, нікого навколо не було, і найближчий магазин знаходився десь приблизно 2,5 кілометри. І тому, якби все, що ми мали, те й їли, і іншої можливості докупити собі щось, в принципі, нас не було. Ми взяли все з собою, що необхідне. І це був теж цікавий експеримент, тому що в основному ми, коли їдемо кудись в гори, ми завжди веземо величезні сумки, пакети, якоїсь їжі непотрібної, потім ми це веземо назад. Але це був теж такий цікавий експеримент для нас, щоб дійсно спланувати собі нашу їжу на цілий тиждень, взяти мінімальну кількість, щоб сильно багато продуктів не вести, назад не вертати і не переїдати. А що ж одразу я помітила в перші дні нашого детоксу, це те, що ефективність моя і Макса стала явно зовсім не ефективність, а активність наша стала іншою. Тобто я раніше, по якому принципу я жила, тобто я вживала якісь кофеїновмісні там каву, чай, шоколад чи ще щось, і коли мені потрібно було попрацювати, я могла, наприклад, випити каву і дуже активно, найближчу годину, якісно видати все, що мені було потрібно, і потім, наприклад, йти там займатися іншими справами, які менше вимагають від мене активності. І, відповідно, постійно я знаходилась в такому режимі пікової продуктивності і спаду, пікової і спаду. Тут я помітила одразу ж в перші дні, що активність моя, відповідно, одразу впала, але вона дійшла до якогось рівня і, в принципі, зупинилася і була стабільною під час цілого нашого тижня перебування на детоксі. Одразу, я думаю, багато кому стане цікаво, бо всі думають про те, що, о Боже, без солодкого, без кави, без цього, це ж така ломка, це такі страждання. Насправді не було ніякої ломки, бо я дивилась багато відео на цю тему, говорили, що на третій-четвертий день дуже важко, все болить, голова болить, ломка, хочеться з'їсти. І не знаю, в мене нічого не було ні на третій, ні на четвертий, ні на п'ятий, ні на шостий, ні на сьомий день. В принципі, з кожним днем ставало все комфортніше.
спокійніше і рівніше, і стабільніше. Також, напевно, варто сказати про те, що останнім часом ми не вживали дуже багато цукру. В основному в нас було таке, якщо порівнювати, більш жирова дієта, тобто ми вживали багато насіння, горіхів, авокадо і намагалися зменшити кількість вуглеводів, а особливо зменшити кількість просто звичайного цукру. Якщо і навіть було щось солодке, ми намагалися пекти його вдома і вживали більш повільні сукри, там використовуючи якісь сиропи, косовий цукор або щось таке, більш яке засвоюється довше. Білого цукру ми вже не вживали дуже давно і, в принципі, не вживаємо його. Лише там іноді в якихось, якщо у виробах є, де ми купуємо або йдемо в гості, тоді ми це можемо вживати. Про самопочуття моє сказати, звичайно, я почувала себе фізично, я почувала себе прекрасно. Ми щодня продовжували практикувати нашу йогу, так, кожен день ми займалися, ніякого дискомфорту чи там впаду сил, чи ще щось я абсолютно ніколи не відчувала. Навпаки, якісь больові моменти, якщо були якісь десь м'язи, крепатури, чи ще щось таке, відсутністю цукру, це, в принципі, тільки стають ці симптоми меншими. В принципі, так як в мене нічого там особливо і не боліло, тому якби і різниці я особливо і не відчула. Але на практику мою йоги це абсолютно ніяким чином не повпливало. Все було стабільно, як завжди. Добре. Також, напевно, вам цікаво, невже тобі не хотілося солодкого? Невже ти про нього не думала? У нас насправді навіть були шоколадки з собою на самий крайній випадок. Але насправді я їх не їла і, звичайно, мені солодкого не вистачало. Але тут би мені хотілося зауважити про такий момент, що, мені здається, ми в нашому сучасному житті дійшли до якогось моменту, що все найкраще і все найцікавіше в нашому дні, що відбувається, це ми беремо від їжі, від емоцій їжі, від смаку їжі, від походу в кав'ярню якусь, посидіти з друзями і так далі. Тобто з тим нас пов'язано дуже багато чогось хорошого, і якщо забрати це все, то наше життя стане дуже сумним, і не кожен захоче жити таке життя. Відповідно, там місцями мені було сумно, місцями мені було скучно, і, звичайно, хотілося оцих от швидких емоцій отримати від їжі. Але тут було дуже корисно, що ми знаходилися в горах. Ми мали всі наші творчі якісь інструменти для того, щоб ми могли там малювати, писати, слухати музику, дивитися на гори. Ми багато гуляли горами і, відповідно, ми отримували велику дозу чогось прекрасного просто ззовні. Так, це не так просто, ніж з'їсти шматочок шоколаду. Але від цього там у нас немає побічного ефекту, як від шоколаду, там великий сплеск, а потім впад настрою емоційний там чи енергетичний. Тут було все стабільно, і коли ми гуляли, настрій був хороший, і ми приходили натхненні, що давало можливість нам попрацювати, щось створити і бути в хорошому настрої. Ще один приємний бонус, який ми отримали за цей тиждень, нас стало набагато більше часу. Та окрім того, що в нас був розвантажувальний день, коли ми нічого не їли, тобто в нас безліч часу в цей день. А коли ми проводили цей детокс, під час цих 7 днів ми готували дуже просту їжу. Та це була просто каша і просто салат. Все, нічого особливо такого, так як вдома ми там іноді можемо щось пекти, щось там трьохповерхове приготувати. Там не було, по-перше, ні можливості, тож там була лише одна конфорка, дуже мінімалістично все з посудом, тому каша, салат, все просто, гарна мисочка, гарна ложечка і все. Також хочеться сказати про те, що дуже приємний бонус – це те, що жодного разу за цей тиждень я не відчувала важкості в своєму шлунку від тої їжі. При тому, що ми їли, в принципі, не маленькі порції, нормальні каші, салати. Якби я не відчувала себе голодною жодного разу, просто я відчувала себе по-іншому, оскільки не було якоїсь певної їжі, але я не голодувала. Відповідно, голоду я не відчувала, я їла нормально. Але важкості при цьому жодного разу не було. Це дуже важливо, тому що після солодощів час від часу все ж таки буває, що я відчуваю дискомфорт, або коли їх переїсти, або коли просто невчасно з'їсти, або
багато різних варіантів, коли можна відчути важкість шлунку. І супер-супер бонус, це для дівчат особливо важливо, це стан шкіри. Він щодня покращувався, і це дуже приємно. Ви знаєте, що в основному більшість наших проблем зі шкіри – це від солодкого. І зменшивши солодкий і каву, і чай, і так далі, і смажене, відповідно, забрала всі фактори, які можуть погіршувати стан моєї шкіри. Відповідно, він лише налагоджувався, тому що останнім часом якісь відчувала я дискомфорт зі своєю шкірою. Це також була одна з тих причин, по яким я хотіла провести цей детокс, і я отримала цей результат, який я хотіла. Також хочеться зазначити про те, що під час цього тижня, так як в мене не було та великої кількості цукру, солодощів, нічого такого, не було кави, не було кофеїну і так далі, стан мій емоційний дуже вирівнявся. Та не тільки енергетично, що я, наприклад, рівний там стан, коли я могла просто сісти і стабільно, рівномірно працювати. Так само і було з моїми емоціями, так як ми дівчата суперемоційні, солодощі і кофеїн нам ще робить з нас ще більш емоційніших. І відповідно, такі самі стрибки, як і від солодкого, так само стрибки від кофеїну. І з емоціями вони теж в мене пов'язані. Тому, забравши ці всі продукти, я стала емоційно дуже рівна і дуже стабільна. Це теж було дуже приємно відчути, тому що це такий приємний стан, і дуже хотілося б, щоб ви його теж відчули. Всього-навсього 7 днів детоксу, і ви це відчуєте, все в ваших руках. Також би хотіла сказати, що в місті з таким виваженішим темпом життя, мені здається, можна відчувати себе, що ви трошки щось не встигаєте або не на тій хвилі з людьми знаходитися. Можливо, це недостатня кількість часу, 7 днів це не так багато, щоб тіло адаптувалося, перейшло трошки в інший режим роботи. Але коли, звичайно, в місті ти знаходишся, тут все набагато швидше відбувається, тобі треба постійно кудись бігти, щось робити. І тому, мені здається, ми починаємо вживати солодощі, кофеїн для того, щоб себе постійно стимулювати, для того, щоб не втрачати цей стан. Але цей стан нас дуже сильно виснажує. Відповідно, в суботу-неділю ми іноді можемо просто пролежати і нічого не робити, оскільки ми настільки виснажені за весь тиждень, що нам, в принципі, нічого в житті не хочеться. Тому, якщо вам хочеться, якщо ви відчуваєте себе, що у вас є такі, що тиждень вас вижимає настільки сильно, що в суботу-неділю ви вже нічого не хочете, то, можливо, саме вам варто спробувати цей варіант, забрати всі допінги, вийти на рівний стан, і тоді ви будете під час тижня видавати постійно абсолютно рівний результат, і на вихідних ви будете з сім'єю в нормальному стані, ви зможете, у вас з'явиться бажання кудись їздити, відпочивати і теж проводити якусь активність. Якщо ви таки надумаєте зробити такі, провести собі такий детокс, то я би рекомендувала все ж таки зробити це десь поза межами вашого дому, а особливо, якщо ви живете в великій сім'ї, де є великий шанс спокуси, виїхати в гори, провести тиждень в спокою, без спокуси, подалі від людей, подалі від їжі, від стресу і так далі. Це дуже допомагає, це дуже стимулює, тому обов'язково, якщо є можливість, звичайно, зробіть це в горах. Якщо ви живете самі, звичайно, це набагато простіше реалізувати навіть вдома. Але якщо ви живете із сім'єю, спробуйте долучити всіх учасників своєї сім'ї, тоді вам разом, як то кажуть, веселіше. Ну, звичайно, якщо ніхто не захоче, і самому це, в принципі, реально зробити. Все залежить від ваших цілей і вашого бажання це зробити. Що ж, підведемо підсумки, що позитивного, що негативного, і що, в принципі, я би хотіла залишити в своєму житті після цього детоксу на 7 днів. Позитивне. Втратила вагу, я схудла за 7 днів на 1,5 кілограми. Це було приємним бонусом, оскільки, просидівши на карантині, всі ми десь, напевно, відчули, якісь зайві кілограми звідки чомусь з'явилися. Легкість в тілі, легкість в шлунку – це завжди приємний бонус. У мене покращився стан шкіри, тому якщо у вас це турбує питання, детокс – це детокс саме для вас. Якщо ви страждаєте на відсутність часу, вас не вистачає часу, тому теж в даному випадку проста їжа, спрощений варіант харчування теж додасть вам
по 2-3 години, ну 2 точно години в день бонусних. Також приємним бонусом виявилося, що це можливість легко планувати своє меню на тиждень і закуповуватися, тому що завжди в нас з цим трошки були нюанси, ми завжди хотіли це спробувати, але за рахунок цього, що нам хотілося завжди всього різного і так далі, трошки це було... Ми не знали, як це організувати, але виявляється, що все можливо, просто треба трошки спростити їжу, яку ви їсте, і тоді все буде набагато простіше реалізувати. Ще один позитив – це відсутність перепаду настрою, і це відсутність перепаду моєї ефективності. Тобто я рівно, стабільно працювала, вчилася, не впадаючи, я нічого не хочу робити, або я супер багато щось зробила, а потім сижу, і знову ж таки, в мене немає сил продовжувати цю свою активність. І ще один з позитивних моментів, якщо ви хочете, вам треба там швидко скинути декілька кілограм ваги, але без оцих ось страшних голодів, страждання, мучення себе якимись супер страшними дієтами, то цей варіант дуже комфортний. Тобто, в принципі, я весь тиждень постійно була сита, я постійно їла нормальні великі порції, та я їла трошки іншої їжі, ніж зазвичай, і при цьому я за тиждень схудла на 1.5 кілограми. Я думаю, що якщо в мене було б ще більша вага, я думаю, що я б могла і більше втратити. Тобто, 1.5 кілограми – це просто по співвідношенню до моєї ваги. В принципі, в мене надмірної ваги не так багато. Те, от так 1.5 кілограми, яких було, от, мені здається, я з ними попрощалася. Негативних моментів також, якби, варто це зазначити, щоб ви були до них готові. Без солодощів жити сумно. Так. Так. В соціально активному житті, коли ви ходите на зустрічі з друзями і так далі, цей детокс проводити, напевно, неймовірно складно. Тому, якщо у вас є можливість взяти відпустку, чи ще буде, чи знаходитесь на карантині, чи ви перехворіли і є можливість побути тиждень, то використати цей час на цей детокс – це буде супер варіант. Звичайно, ходити на роботу, на день народження, на корпоративи – це буде дуже складно. Не мучайте себе, мені здається, це надто складно. Ще один з негативів – це трошки скучнувата їжа, бо все ж таки це просто каші, просто салат, і овочів було не так багато. Мені в якийсь момент я вже не могла на капусту дивитися. Але я хочу зазначити цей момент про те, що Максу було просто ідеально. І він мені навіть сказав про те, що я сьогодні сказала, що було трохи скучно. Він сказав, то це ваше якесь дівчаче. Можливо. Тому, якби, будьте готові. Це теж дуже залежить від, якби, від людини. Комусь це буде скучно, а комусь це прекрасно. Та? Для когось стабільність – це не скучно, а для когось стабільність – це скучно. Тому це, в принципі, від вашого характеру і темпераменту більше залежить. І ще один негатив, який я знайшла, все ж таки, що швидкість та динаміка життя – в принципі, не кожному підійде. Є реально люди, які живуть суперактивне, супершвидке життя, постійно переміщуються, в них купа справ, купа всього, і їм постійно треба бути дуже активними. І, звичайно, в такому випадку, не знаю, чи цей варіант підійде, ну, хіба провести детокс і назад вернутися, щоб хоча б трошечки оздоровитися, дати цю можливість вашому організму відпочити хоч трошки, і потім це не буде вбивати постійно ваше здоров'я, такий високий темп життя. І останнє, що я хотіла розказати, що ж я з цього всього продовжу в своєму житті, а що, до чого я повернусь назад і залишу це просто в пам'яті, як детокс, який був, закінчився, і слава Богу. Тож, пройшов вже тиждень після того, як ми повернулися, за весь цей тиждень я там мріяла про багато чого, як виявилося, коли тиждень закінчився і можна було їсти все, що я хочу. Я остаточно зрозуміла, що смажене я не хочу. Воно мені важке, не таке вже й смачне, і, в принципі, можна варити в пароварці, в вок готувати, запікати в духовці і так далі. Настільки є різні варіанти, що воно того, в принципі, не вартує. Дуже часто важкість пов'язана саме з смаженою їжею і з олією смаженою. Тому з смаженого не було ні разу. За цей тиждень я випила одну каву. Все, одну, але ідеально. В улюбленій моїй кав'ярні. І так, це було дуже смачно. Чаю ми ще не пили. Але насправді сьогодні ми їздили на природу і ми пили чай ройбуш. Здається, все ж таки він більш фруктовий чай в
вважається там більш до фруктово-трав'яних, ніж до тих зелено-чорно-червоних чаїв. Не знаю, чи рахується, ну, можете зарахувати один чай за тиждень, а можете зарахувати, що чай ми все ж таки не пили і перестали пити. Чесно кажучи, теж не особливо якось мені і хочеться. Не знаю. Ну і солодке. Солодке – це те, що вернулося одразу. Але його стало набагато менше. І воно стало ще якісніше. Тобто це хороший якісний шоколад, це веганські солодощі і печені домашні печива. Хоча, в принципі, навіть досі я нічого не пекла і пиріг не пекла. Тільки от веганські солодощі і були. Та, все. Детокс. 7 днів. Оздоровити себе, знати про себе багато чого цікавого. Це дуже класна річ для того, щоб покращити стан свого здоров'я, поекспериментувати, зробити хороший поштовх для вашого організму і тримати його в тонусі. Будь-які такі челенджі дуже корисні для нас, для того, щоб ми завжди могли нагадувати своєму організму про ті резерви, щоб він використовував їх, щоб ми не жили в зоні комфорту, в якій він постійно тільки розслабляється і розслабляється, і як тільки якийсь там вірус, чи ви перемерзли, чи не доїли, ви одразу там млієте, падаєте і дуже погано себе почуваєте. Тому в нашому житті завжди є щоденні челенджі, завжди щоденні якісь прокачування себе і свого тіла. Дуже вам рекомендую, спробуйте. Якщо ви спробуєте, обов'язково напишіть в коментарях, як же ж у вас це все пройшло. Якщо у вас ще є якісь запитання стосовно цього детоксу, також пишіть в коментарях, я буду давати вам відповіді. І ще хочеться сказати вам про те, що зараз ми почали інший експеримент на тему нашого харчування. І ми плануємо його на цілий місяць, це вже перший тиждень його закінчується. Якщо вам цікаво знати, що ж таке цікаве ми зараз робимо, теж пишіть, щоб ми зняли відео і знали, що вам це цікаво. Не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте поставити пальчик догори, якщо вам відео це здалось корисним і принесло щось позитивне, корисне. Будемо вдячні за будь-яку підтримку у вигляді ваших сердечок. Дякую, до зустрічі, па-па!